Шановні колеги, розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії Якинської міської ради 8-го скликання з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, соціального захисту населення та гуманітарних питань. На порядок денний всі був розданий. Всі ознайомилися. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу, прошу голосувати. У кого є якісь доповнення? У кого є якісь доповнення, зміни? Прошу внести ще два питання. Перше питання буде начальник відділу освіти. Про внесення питання про внесення змін до рішення Гуцинської міської ради 25 січня 2024 року про організацію харчування, виховання та участь закладів освіти Гуцинської міської ради 2024 році. І друге питання про надання... Спочатку за першому голосуємо. Одну, давайте. І наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Є сьогодні якісь зміни, доповнення? Хто за те, щоб дане питання, щоб дану повістку дену проголосувати в цілому з доповненням? А, за по другому питанню. Так, по другому питанню я прошу голосувати. Дякую. Хто за те, шановні колеги, хто за те, щоб даний порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Включили порядок денний, у нас затверджено. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до плану діяльності Якинської міської ради підготовки проєктів регулювання актів на 2024 рік, затвердженого рішенням Якинської міської ради від 23 листопада 2023 року за номером 4763-57-8. Доповідає керуючий справа виконавчого комітету Якинської міської ради Володимир Анатолійович Галицький. Прошу вас. Шановні депутати, минулого року ми затверджували план, розробляли план і затвердили його на сесії на 24 рік щодо регуляторних актів, але просимо внести зміни, виключити два пункти. Перший пункт – затвердження положення про організацію виїзної торгівлі, проведення ярмарок, знімає нього зв'язку з тим, що на даний час у громаді не розроблений і не затверджений просторовий план, нема зонування по різних мікрорайонах громади. Тепер ще і друге знімаємо розгляду із плану ствердження порядку для монтажу збірно-розбірної конструкції, гаражів, тимчасових конструкцій для проведення ведення підприємницької діяльності, оскільки надійшов лист роз'яснення від регуляторної служби, що це компетенція єдиного департаменту Київської обласної державної адміністрації. Шановні депутати, є в кого запитання? Немає. Хто за те, щоб дане питання взяти за основу і в цілому, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до додатків 4, 8, 9 затверджених рішення Гуцинської міської ради від 12 вересня 2024 року за номером 5477-71-8 про затвердження фактичної мережі закладів освіти Гуцинської міської ради на 2024-2025 навчальний рік. Доповідає Степана Олексійовна Комаренко, начальник відділу освіти Гуцинської міської ради. Прошу вас, Степана Олексійовна. Шановні депутати, подано три заяви від Жиравського опорного закладу Ягодинського ліцею номер 2 і Чернігівської гімназії про введення ставок у Жиравському закладі ставки асистента вчителя за заявою батьків і довідкою ЄРЦ. У ліцею номер 2 зможуть 42 ставки асистента вихователя ВПД, так як діти, ті, які на інклюзивному навчанні, хочуть відвідувати групу продовженого дня. Там буде 4 дитини, 2 дитини, 2 перший клас і 1 другий клас.
І у Чернігівському закладі введення індивідуального навчання для дитини 7 класу. Всі наявні документи на введення ставок є, значить дві ставки будуть платити з освітньої субвенції. Це інклюзія в 11 класі і індивідуальне, а 0,43 ставки з освітньої субвенції буде платити з місцевого бюджету. Шановні колеги, є запитання до Степана Олексійовича? Хто за те, щоб дане питання взяти за основу і в цілому, прошу голосувати. Шановні колеги, голосуємо. Дякую. Переходимо до розгляду наступного, третє питання. Про зміну юридичної адреси Яратинського будинку дитячої та юнацької творчості Яратинської міської ради та затвердження статуту Яратинського будинку дитячої та юнацької творчості Яратинської міської ради в новій редакції. Доповідає Степана Олексійовича Комаренко, начальник відділу освіти Яратинської міської ради. Прошу вас. Це зміна назви вулиці, там де садочок Зіренька, бо ми там вже змінили, а так як орендує тут у садочку Зіренька, значить їм треба теж змінити назву вулиці, а відповідно змінити статут, внести теж юридичну адресу. Шановні колеги, це технічне питання, але його все рівно ми повинні розглянути і винести на засідання сесії Яратинської міської ради. Є запитання до Степана Олексійовича? Хто за те, щоб дане питання взяти за основу і в цілому, прошу голосувати за. Дякую, прийнято. Переходимо до розгляду двох додаткових питань. Про внесення змін до рішення Яратинської міської ради від 25 січня 2024 року за номером 49-29-61-8 про організацію харчування вихованців та учнів закладів освіти Яратинської міської ради у 2024 році. Доповідає Комаренко Світлана Олексійовна, начальник відділу освіти Яратинської міської ради. Прошу вас, Світлана Олексійовна. Значить, вище наведені це оголосити, що з 1 жовтня 2024 року учні перші 4 класи харчуються безкоштовно. Всі, ну, за рахунок освітньої субвенції. Державний бюджет, верніше. Так як у нас у рішенні було прописано те, що харчування перших четвертих здійснюється частково за місцевий бюджет, а частково за кошти батьків, ми це рішення відміняємо, цей пункт, і вносимо пункт те, що із 17 жовтня, так як сесія зберігається, чи сьогоднішнього дня ми починаємо харчування учнів перших четвертих класів до кінця року безкоштовно. Кошти нам надійшли вже 2 мільйони 435 гривень. Вони, ці кошти будуть розподілені відповідно по кількості дітей по закладах і харчу дітей всі перші четверті класи. Але шановні колеги, у мене наступне питання, Степана Олексійовича. Ви повинні, ну, дітей, харчування дітей п'ятих теренів, якщо у нас 11 класів. Відповідно, повинна вартувати вартості того, що будуть харчуватися безкоштовно діти перших, четвертих класів. Там прописано, що вартість обідів або сніданків для учнів перших, четвертих не повинна перевищувати, вчора пояснили це, вартості харчування дітей, які висати в піжу категорії п'ятих. Так, вчора пояснили Міністерство освіти. Берегте пігові категорії. Так, пігові категорії 5-11. Так, я думаю, що всі пігові категорії. Потім, тому що вони вчора пояснили, що пігові категорії 5-11. Але це вже час, давайте так. Якщо ми будемо сидіти 5 дітей пігловиків і 10 непігловиків, ми дамо тим одне, тим друге. Розумієте, тут же теж виникає корізація. Ті, що платні, наприклад, вони платять і харчуються відповідно до тої суми, яка нами була їм оголошена. Так, це не пільговики. Хоча пільговиків, то каже, прийдеться, ми можемо їх підганяти, але це додатковим витратом. Ну ладно, я не за це. Ці витрати ми можемо перекинути з пільговиків перших четвертих на ці пільговики. Так, я скажу, ми там можемо вирівняти. А оце сума, ситуація, я думаю, ну хорошо, як воно буде виглядіти, якщо ми зараз там 34 на гривнях іде. Ігор Іванович, я ж кажу, ви вчора послухали, там чітко сказано, вартість обіду, якщо сказано 50 гривень, то це не значить 50 гривень. Це може бути 30, 20. Шановні колеги, все, що я хотів почути, я хочу все. Дуже дякую. Дуже дякую. Запитання є для Світлани Олексійовни? Шановні колеги, хто за те, що дане питання взяти за основу цілому, прошу голосувати. Дякую.
Все, все, чорт, все, я розумію. До вчора ще ні, зараз розумію все. Ну, так вийшло, на рану прийшло. Так, шановні колеги, приходимо зараз тут до питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги доповідає? Шановні члени комісії, 10 жовтня цього року відбулося засідання комісії Ягодинської міської ради з питань надання одноразової матеріальної допомоги. Це було розглянуто подані документи від наших жителів громади. З огляду з цього, відповідно до програми нашої на 24 рік, комісією було вирішено подати на розгляд сесії окремий висновок. Є 13 громадян таких. Бородавка Надія Дмитрівна, 5 тисяч на лікування. Левченко Костур Наталія Миколаївна на лікування 5 тисяч. Гречка Людмила Володимирівна, пенсіонерка, на лікування 5 тисяч. Мельник Іван Васильович на лікування 3 тисячі. Неведова Тетяна Іванівна на лікування 5 тисяч. Поплавська Надія Петрівна на лікування 5 тисяч, Бойко Віра Миколаївна на лікування 3 тисячі. Бойко Поліна Васильівна на лікування, це внутрішньо переміщена особа 5 тисяч. Сесам Світлана Вікторівна на лікування 5 тисяч. Хаченко Тетяна Володимирівна на лікування свого сина 5 тисяч. Прокопенко Тетяна Миколаївна, це була пожежа в селі Капусниці, 5 тисяч, тому що там були дуже великі пошкодження, тому 10 тисяч максимально. Біла Шалина Андріївна, пенсіонерка на лікування 5 тисяч, і Гоголь Ніна Петерівна, пенсіонерка на лікування теж 5 тисяч. Загальна сума 66 тисяч. Для 13 наших громадян. Прошу дане питання підтримати і винести наше. Шановні колеги, є запитання? А я тепер можу голосувати? Закон. Ну там не свикнуто. Краще не буду з ним голосувати. А почекай. Кому це ж вийдете нам і винесеться на сесію? Шановні колеги, є хоч якісь запитання, доповнення? Ну, за те, щоб дане питання взяти за основу і цілу, прошу голосувати. Дякую. Шановні колеги, таким чином всі питання порядку денного ми розглянули.